через мистецтво до миру. У Чернівцях офіційно відкрили 8-й міжнародний поетичний фестиваль «Меридіан Черновіць». Найбільша культурна подія міста притягнула учасників і гостей з різних країн Європи та куточків нашої держави. Про центральну подію цьогорічного «Меридіану» та конфлікти пам'яті, які потрібно вирішувати через діалог, дивіться далі в сюжеті. Міжнародний поетичний фестиваль «Меридіан Черновіць» у 8-му урочисто розпочався у мармуровій залі ЧНУ імені Юрія Федьковича. Святослав Померанцев розповів, що захід створений під аурою австрійського міста Черновіць. Так, вже 8-ми – це така культурологічна прогулянка містом протягом 4 днів з зупинками в місцях, які репрезентують місто, для поетичних читань і перформансів. Цьогоріч фестиваль об'єднав поетів і артистів з різних країн Європи і України. Центральною подією Святослав Померанцев називає показ фільму Ігоря Померанцева та Лідії Стародубцевої «Ампутація». Фільм про наших військових хлопчиків, які залишилися без кінцівок, але все ж таки знаходять силу волі і духа для того жити далі. Одна із головних подій фестивалю – дискусія про інтернаціональний діалог як шлях вирішення конфліктів пам'яті. Один із учасників – Олександр Бойченко. Так, вже історично склалося, що на Буковині і, зокрема, в Чернівцях завжди, а принаймні до Другої світової війни, співіснувало одночасно багато народів. А коли різних народів є по 15-20% і ніхто просто не має фізичної сили накинути іншим свою волю, ну то вони мусять домовлятися. Баланс різних національностей, на думку Олександра Бойченка, став передумовою формування культури діалогу і такого поняття, як чернівецька толерантність. Натомість тепер Буковина такою не є. Не є в сенсі цих відсотків різних народів, які тут живуть. Натомість ця традиція все-таки толерантності, хоч і не в такому аж вигляді, як би хотілося, вона все-таки ще якось зберігається. Ігор Померанцев в Чернівці називає таємною поетичною столицею Європи. Тут жили і творили Ольга Кобилянська, Юрій Федькович, Роза Ауслендер та Пауль Целан. Чернівці завжди були містом поетів Гьоте і Шилера, Кобилянської і Еменеску. Тобто Чернівці завжди були містом слова. І це наша доля. А долю не вибирають, а навпаки, вона вибирають нас. Цьогорічний «Меридіан Черновіць» триватиме 4 дні. Із програмою заходу можна ознайомитися на офіційному сайті фестивалю. Олександр Докін, Андрій Дротюк, Чернівецький промінь.